Ахо, вітаю. Як не реагувати на негативні емоції інших людей? Так чи приблизно так звучать останнім часом запитання, які ви мені надсилаєте особистими повідомленнями? І воно зрозуміло, тому що нестабільна ситуація, тому що дуже багато негатива навколо, тому що дуже багатьох людей здають нерви, тому що дійсно стає все важче бути відкритим, бути милосердним, бути тим, хто здатен підтримувати інших, тому що ми розуміємо, що наші власні особисті ресурси також не безмежні. І зараз кожен, хто так чи інакше свідомо відноситься до себе, до своїх станів, розуміє, що ну не вистачає вже іноді навіть для себе якихось сил, для своїх рідних. А коли навколо ще є люди, які ну токсичні, або де дійсно дуже багато негативних емоцій, вони не токсичні, але проживають щось отакого, то виникає запитання, чи можу я якось собі зарадити, як мені залишатися людиною і при цьому не страждати і не розходувати, да, оцю свою енергію, власні ресурси в колі людей, які випромінюють, генерують негативні емоції. Варто запам'ятати, що повністю зробити це неможливо, тому що емоції – це енергія. Взагалі людина – це джерело, яке генерує дуже-дуже різні спектри енергії. І емоція – це найголовніший такий канал, скажімо так. Да? І тому майже неможливо казати, що ми не можемо, на нас це не впливає. Є люди, там дійсно, які кажуть, там, знаєте, слонова шкіра, чи геть зачинене серце, на яких це не впливає, але навіть вони вібраційно все одно знаходяться в цьому. Є сьогодні вже дуже багато досліджень вчених, які досліджують, як емоція, кожна емоція має свій спектр, як ця емоція впливає на воду, на клітину, на біомеханіку людини. Це якщо ми свої емоції якісь випромінюємо і безпосередньо вони впливають на наше тіло, але і на оточуючих, з якими ми знаходимося, чи в полі, яких ми знаходимося, так само створюється це поле. Тому, звичайно, самий простий спосіб – це уникнення таких місць. Для того, щоб бути спроможним бути в таких місцях, людина повинна бути спеціально підготовлена. Саме тому священники, психологи, там різні люди, які слугують іншим людям, да, такий бхакті, і вони виконують цю роль, то їм в якійсь мірі навіть сама природа допомагає, плюс ті знання, які вони мають. Але ж ми з вами в більшій частині звичайні люди. І тому, коли ми потрапляємо в таке середовище, то починає руйнуватися наша оця тонкоматеріальна оболонка захисна, і рано чи пізно там такі пробої відбуваються, і ми починаємо втрачати енергію, починаємо резонувати несвідомо на емоції інших людей. І вже тоді, знаєте, як починається оцей резонанс, то вже ми самі себе не можемо іноді заспокоїти, навіть не розуміємо чому. Тому що ми, якби, знаєте, так, зрезонували, пішли і самі потім ходимо вже і не розуміємо, що з нами відбувається. Тож найперше, що ми можемо зробити, це уникати таких місць. Якщо є така можливість, то зараз прям передивіться таких кислотних, да, руйнівних людей, які вас оточують, і постарайтеся не бути часто, багато в присутності таких людей, або навіть знаходьте привід, як вам піти з тої чи іншої компанії, чи як вам людину перефокусувати, яка зараз просто, знаєте, як каналізація така зливається все. Їй дійсно може полегшати, але ви можете стати тою губкою, яка зараз на себе це візьме. І не виключно, що це для вас буде вже якась, знаєте, така межа прям. До речі,
несвідомо такі люди і шукають тих, кому можуть оце перевантажити. Тому, звичайно, люди добрі, сердечні, відкриті, дуже часто туди потрапляють. Допомоги вони ніякої цій людини дати не можуть. Допомога їм включається в тому, що вони беруться на себе, а потім якось там, да, свідомо-несвідомо вже це все вирівнюють всередині себе. Якщо це неможливо, ви сидите вже в цій компанії, може це працівники, може це, да, от сидить ваша якась колега і вона бубнить зранку до ночі, або дійсно ви зараз в полі когось, хто переживає якісь сильні емоційні почуття, і знаєте, як і ми в цьому, і ми розуміємо, що з людиною відбувається, але ж ми також не можемо зараз повністю зруйнувати себе для того, щоб когось підтримувати там днями, неділями, місяцями, а іноді це буває необхідно, і немає в нас можливості вийти з цих відносин, чи з цього простору, чи ще щось. Тоді дуже круто працює наша атматехніка такої дисоціації, коли ми стороннього свідка дістаємо, який дивиться на нас, який сидить зараз в присутності оцих людей чи цієї людини в цьому полі і дивиться на це. І ось таких виходів треба зробити не один, а три, задля того, щоб подивитися з третього рівня. У нас з вами, коли ми в айвіженгах працюємо, то ми саме з третього рівня досягаємо повної свободи від того, чим зараз зайнятий наш біологічний носій. Тобто, якщо ви подивитесь на себе зі сторони, який зараз сидить і слухає, чи знаходиться в тому полі, потім знову вийдете і знову створите квантового свідка, який спостерігає за тим, хто спостерігає за вашим цим фізичним «я», і за третім разом знову вийдете і будете бачити того, хто спостерігає за тим, хто дивиться на того, хто зараз вашому фізичному «я» знаходиться в цій ситуації. Що відбувається? Ви автоматично виходите на зв'язок з вищим «я». Ви автоматично втрачаєте оцей резонансний зв'язок і можете відкривати серце. Тобто ми не просто спостерігаємо, ми ще ніби відкриваємо серце задля того, щоб дати таку підтримку собі в першу чергу, а те вже фізичне ваше «я» може або захиститися від негативних емоцій чужої людини, або дійсно зараз виступити тим, хто зможе знайти чи певні слова, чи ще щось задля того, щоб підтримати і, можливо, навіть перефокусувати цю людину на щось інше, на щось позитивне. Тобто це такий атмостан, щоб його досягти, треба отаких, знаєте, як вийти з цього яєчка, вийти з нього, вийти з нього, і за третім разом ви навіть відчуєте, що ви збільшились в розмірі. Ви навіть відчуєте, що ви якась велика істота, яка просто за цим спостерігає, можливо, навіть немає там у вас тої форми, до якої ви звикли. Ви відчуєте, що у вас дуже багато любові, і там можуть приходити ось ті світлі думки. Тому що ви зараз вийшли з матриці в повному сенсі цього слова, ви зараз не прив'язані до того, що відбувається, і у вас можуть з'являтися на тому рівні ось ті світлі думки, які ви можете вже вашому земному «я», фізичному «я» транслювати і знаходити дуже круті рішення. І тому це така дуже проста квантова техніка, яка може нам допомагати в будь-якій ситуації, коли ми, наприклад, розлючені, чи нам страшно, чи зараз що з нами відбувається, нам дуже треба швидко себе стабілізувати. Це робочі моменти, життєві моменти, будь-які. Да, зараз ми їдемо десь там в метро, і хтось там зараз наїжджає і щось таке говорить, чи ви втрачаєте самі сили психологічні, емоційні і інші. Тобто це дуже-дуже крута техніка. Вона духовна техніка. Взагалі я дивлюся, що сьогодні всі квантові техніки, які з'являються в квантовій психології як таковій, і те, що ми народжуємо в полях наших атмологічних, вони практично всі дуже-дуже нагадують духовні практики. Так як я маю дуже великий досвід духовних практик, то мені навіть смішно, що здається, що зараз іде відродження того, чим люди
раніше володіли і навіть вміли там, да, використовувати його задля свого духовного розвитку. Тому що цей квантовий свідок, він дійсно поєднує тебе з твоїм вищим я, але, як я вже сказала, за третім, знаєте, в цьому, в кубі, і там можуть відбуватися чудеса. Тож ця техніка дуже крута для стабілізації будь-якого стану, для знаходження рішень там, де ви їх не можете знайти. Ну і безпосередньо відповідаючи на запитання, що я можу зробити для того, щоб на мене якомога менше впливали негативні емоції інших людей, на мій погляд, це одна з найкращих технік, яка може нам допомагати. Тож дбайте, будь ласка, про себе, будьте для себе другом, товаришем, і пам'ятайте, що наші ресурси не безмежні. Ми повинні дбати і про свій захист, і про своє очищення, і про тому ми не можемо постійно, да, набиратися, бути постійно в позитиві, бути постійно тим, до кого можна прикладатися, кому можна приносити, зливати оце все. Ось. І таким чином ви навчитеся бути в вертикалі, коли ви зможете діставати цього квантового свідка, навіть не роблячи цих тройних виходів, тому що ви відразу потрапляти будете в це ваше вище я, яке зараз за вами спостерігає, я вже сказала, знаходити там рішення, встати чи піти, чи знайти необхідні слова, чи необхідні дії, може зараз когось треба обійняти, або навпаки сказати, так, давай зараз витирай свої соплі, будемо щось думати, чи ще щось. І кожного разу будуть якісь геніальні рішення знаходитися, тому що ви від'єднаєтесь від цієї матриці, ви зайдете в світ квантового поля, це світ потенціалів, і там ви зможете діставати з цього вселенського інтернету те, що вам необхідно задля того зараз, в якому ви знаходитесь. Тож обіймаю всім серцем, користуйтесь, навчайте своїх рідних і близьких, тому що чим більш освіченими ми будемо в тому, як нам себе поводити в тих чи інших ситуаціях, тим більше ми будемо спроможні з вами жити якісним життям. Знаєте, таке мистецтво жити. Нам подарували це життя, але нас не навчили, як ним жити. Тож ніколи не пізно це починати. І таким чином ви допоможете і своєму я фізичному, вашому тілу, яке зараз не буде отруюватися цими полями, чи власними, чи іншими. І вашій душі, тому що вона звільняється і починає, да, може вже дарувати любов не з фізичного рівня, а з душевного рівня. І ваш дух, ваше вище я, яке може давати зараз на рівні свідомості якісь певні рішення і посилювати це поле любові, полем свідомості, полем духу, і виводити навіть якісь тупікові ситуації на новий рівень, і життя буде продовжуватись. Тож тримаємося, да? Нам треба сили, нам треба ресурси, не тільки задля того, щоб дочекатися кращих часів, а задля того, щоб бути спроможними будувати це краще життя, і наше життя вже сьогодні, тож беріть ці техніки, опробовуйте, да? І дякую вам за ваші запитання, за те, що взагалі цікавитесь, як же нам зараз з вами щасливо жити, не дивлячись ні на що. Все, оха, обіймаю, цілую і до зустрічі.